Зайшов на позицію на 3 дні, а залишився на 18. Військовослужбовець 23-ї бригади Нацгвардії України Хортиця на позивний «Сойер» боронить країну на Донецькому напрямку. Чоловік розповідає, під час чергового бойового завдання чекали понад 2 тижні, аби вийти з позицій. Виходячи з оперативної обстановки, було недоцільно нас міняти. Тобто і нас би, і нашу зміну просто б знищили. Тому ми залишились там, і поміняти нас так довго не було можливості. Було спроб 10, це мінімум. Це тільки ті, що я знаю. На позиції були удвох із побратимом, розповідає Сойер. Весь цей час тримали оборону. Запасів у них було лише на 3 дні, тож далі їм доставляли усе дронами. Є ще Баба-Яга, так називаємо. Там вони корисне навантаження 10 кілограмів. Наприклад, це 4 півторашки, консерви, батончики, цигарки, салфетки, вологі. Все було, але БК точно такий ж спосіб постачали. Доки був на позиції, під постійними обстрілами заспокоювали думки про дружину, яка чекає вдома, каже Сойер. Я з собою її фото взяв, теж постійно думав. Так от і виживали. А ви фото дружини зробите собі носите? Так. Да? Такий як талісман? Так, під плитою. Постійний зв'язок з командуванням. Була впевненість, що ми не покинуті. Це вже як мінімум заспокоювало. Виходили з позиції на світанку, згадує військовий. Задля безпеки дроном їм передали антитепловізорні плащі. Дистанція 10 метрів і пішли. Не дійшли десь метрів 300, може більше. Скид. Він рух побачив. По тепловізору він нас би не побачив. Першим отримав скид мій побратим Фан. Він йшов попереду перший. Я ж йду ззаду, а бачу розрив, падає, я до нього. І мене перший, а йому це вже другий. Надавши першу необхідну допомогу собі та побратиму, Сойер рушив далі. Весь цей час над ним літав ворожий дрон. Військовий каже, свідомо повів його за собою, адже побратима під плащем окупанти не бачили. Майже добіжав до домівки, там метр залишився, я отримав другий скид, вже в праву кінцівку. І потім знаходився в тій будівлі. Звідти вже вийшов на зв'язок. Почали планувати евак. І отак от з 2 турнікетами ще 500 метрів стрибав. Сойер каже, шви вже загоїлись, втім уламки від ворожих снарядів усе ще з ним. 3 отвори, мінімум 4 осколки кожний. Не дістали, бо дуже замалі, дуже глибоко сидять і вони алюмінієві, вони не магнітяться. Чи само вийде, чи капсулою візьметься. Це покаже час. Ризиків немає, що може? Ні. Був би ризик, якщо б втручалося. Попереду у захисника повторне проходження ВЛК. Після, говорить Сойер, повернеться на фронт. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.